Чи далеко до осені? Василь Чухліб. Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць і Миколка і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають: «Лелеко, лелеко, до осені далеко?» Лелека, задерши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? «Спробуй розбери!» Лелека і лелечиха враз знімаються і летять на луги, до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають сибатими ногами, але злетіти не наважуються. «Лелеко, лелеко, до осені далеко?» Знову прибігають до в'яза діти. Лелека і лелечиха заклопотані. Їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. «Ой, вони ж розіб'ються!» – злякано шепоче Тетянка. «У них же крила є!» – заспокоює її Тарасик. Лелечата, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. «Лелеко, лелеко, до осені далеко?» Виспівують під в'язом Тарасик, Гриць і Миколка і Тетянка. Тиша, у гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю.